Чи облизує за тобою твій коханий твій шлейф? Ну. Отак робе, ні не робе, тоді слухай цей випуск до кінця. І так, розборчик самих провокативних формул, парфумів, які обожнюють чоловіки, не жінка. Парфуми, які окриляють, які надають тобі впевненості у собі і говорять за тебе самі. Впевненість, сексуальність, сексапільність, що з тебе хочеться реально, от ти пахнеш так, начебто з тебе хочеться от всі оці джуси, які ти нанесла зараз на своє тіло. Да, злизати. Тож, приступаємо розборчику. Боксик нішових парфумів Хай Барбі. Що тут? Оце кайф! Ну, я бачу, бачите, у мене свекруха, короче, варує у мене парфуми. Заходив, це набризкалася, що бачу. В общем, про що цей боксик? Це коли ти коханого вкладаєш на лопатки одним тільки ароматом. В твоїй руці, це ж твоя рука зараз, таємний козир, важіль впливу, суперконцентрат сексуальної енергії з насиченим, ягідним, фруктовим, дербесним і квітковим фльором. Тож, розборчик. Починаємо з 0,2 формули. Це нереальний аромат, це крутий аромат, це аромат, весна, літо. 0,2 формула. Ти розслаблена та енергійна, сексуальна і жіноча, оп'яняюча нафік усіх навколо. Оце про 0,2 формула. Що тут? Бергамотик, жасмінчик, роза пачулі, пальмове дерево і мускуси. Нереально красивий аромат. Весна, літо. 0,5 формула – це одеський бестселер, дівчата. Чому в Одесі він бестселер? Тут ще питаннячко. Мабуть, за що своєї свіжості, бо там є море. Що тут? Виноградик, амбра, мускуси. Він настільки свіжий, от з феромоноподобною мускусною базою, що його хочеться випити. Оцей коктейль хочеться пити. Знаєте, я скажу так, це яскравий масаж емоцій у флаконі. Дуже сексапільний, 0,5 формула. You belong to me. Абсолютний афродізіачний парфум, який реально, оце про шлейф злизати, це про бігти з іншого кінця місця. Тому що цей парфум, другий парфум нареченої, жимостю і гарденію, яке діє на цих чоловіків, як варіанка на кота. З цим парфумом ти наречена, яка не відкрила всі свої тайні кози. Це ще так, відстань витягнутої руки, завоюй мене, коханий, та побігай зі мною. Дуже красивий, ніжний, з цим ароматом чоловіки хочуть пікуватися про вас. Це You Belong To Me. Четвертий парфум, не так давно він у нас з'явився. Easy Money and Fast Love. Всі хочуть Easy Money and Fast Love. Легкі гроші, швидке кохання. Ну, я там ще кого-то хочу. Ну, давайте так, по чесноку. Всі хочуть так. Офіс. Тут ноти, 100 доларів банкноти. Якщо треба реально якийсь діл зробити, якесь прийняти рішення, скажімо так, фінансовий money wise decision, якщо рішення якесь, ну, дуже важливе в вашому житті, ну, хату продали, ну, тачку купили, ну, ще щось отаке, то одягайте цей парфум. На роботі що стається? Всі зділки йдуть до вас, тому що ви пахнете. Ноти, 100 доларів банкноти. Бізнес в бутилці, у пляшці, у маленькій тревел-версії. І в цього боксику вистачає, я вам хочу сказати так, сучасній Барбі, ну десь місяця на 3-4, 10 мілітрів, ти завжди різна, у тебе, ну, повний парфумерний гардероб, базовий, саме базовий. Ну, це виключно для Барбі. Далі йдемо. Це боксик може бути і з приступ кохання, а також чоловічі. Чоловіки, гей! А ви тут? Ви ще тут? Супер. Вони думають, блін, зараз вона розкаже все про чоловічок, а нас якось про мене, як завжди, ніфіга. Я вам сьогодні розказую про чоловічий також боксик. Чоловічий діловий концентрат бабоса. Прямо у тебе у боксі. Парфуми для впевненого, цілеспрямованого, досягатора, про самця, який зайшов і, вибачте, всі почали, як це сказати, хотіти, що? Ну, в общем, оцього самця з цим боксиком реально тьовочки хочуть. Тому що тут самі провокативні, самі
кришезносні формули, які діють на жінок, ну якось, знаєте, неадекватно, скажімо так. В общем, уваги буде багато. Розборочок чоловічого боксика. Як невісома шаль в прохолодну погоду, 0,4 формула, настільки солодкий, теплий, настільки звабливий аромат. Сандал, лісові ягоди, бабетонка. Ти наніс цей парфум, парфум, до речі, унісекс, дивися, щоб твоя жінка не сперла його. Настільки тепло тобі отут, візі, настій, навіть повишається, настільки класно ти себе відчуваєш. 0,6 формула. Ну, в общем, що подарувати чоловіку? Що чоловік має собі подарувати? Впевненість, домінантність, цілеспрямованість, волевітість. Сказав, зробив. Зараз розкажу про нього, і якщо жінки слухають цей випуск, то побіжуть своєму коханому покупати. Ноти табака, ноти італійської кави, уда, дуба, зелені ноти. Настільки от шикарний, дуже такий от, знаєте, парфум достігатора. Пройшов шлейф за ним кілометровий впевненої собі людини. 0,9 формула шикарний, от вишуканий, реально продорого багато. З ягодами можжевельника, мате, бабами тонка. Модний, статусний, дорогущий, аж на себе, якщо чесно, хочеться його нанести. Від тебе пахне бабосиком, тому що ти от такий от супермачо. Це 0,9 формула. Easy Money and Fast Love. Абсолютний унісекс, ноти 100 доларової банкноти в твоєму парфумерному гардеробі має бути. Опять же, бережи його, бережи як зіницю ока, бо твоя кохана унюхав цей аромат, ну, понятно, буде вішатись на тебе, тому що в тебе, вибач, бабосиків багато, і пахнеш ти бабосиким, но вона захоче його теж на собі носити, тому що ефект просто офігенний. Ти у на повній швидкості свого мислення, на піку своїх можливостей, по всьому цьому звабливий, сексуальний, і від тебе пахне бабосом. Ну, круто, скажи. Це взагалі нонсенс. Так, це був боксик чоловічий. Дівчата, я вам хочу сказати так, що парфум унісекс, якщо у вас зараз проживає ваш внутрішній Арнольдик, і хлопцям не пахне поки що, то, в общем, Арнольдика можна заохотити, трясти своїми залізними яйцями і робити зділки на ура, робити бізнес саме з цим боксиком.